Допоможи армії. Флешмоб із таким гаслом і закликом водночас відбувся на площі перед адмінбудівлею. Організатор – обласний координаційний центр швидкого реагування. 246 касок було викладено у загальновідомий в Україні вислів про російського президента. І все заради одного – привернути увагу тих, хто має можливість фінансово допомогти українській армії. Тут близько 700 тисяч гривень. Щоб це все викупити до кінця, потрібно ще 9 тисяч євро тільки на каски. Волонтери також подарували джип 80-й аеромобільній бригаді та тепловізор. Все це буде передано прикарпатським військовим, що нині знаходяться в зоні АТО уже найближчим часом. Юрій Романюк наголошує, труднощів із наявністю необхідних речей для бійців немає. Проблема є із коштами для їх придбання. Мовляв, борг центру перед постачальниками нині вже сягає більше 11 тисяч євро. Погасити його можна лише завдяки благодійним коштам. За ці пожертви, сподіваються, в координаційному центрі можна буде придбати і інше спорядження для армійців. Наразі вони мають потребу в осінньо-зимовому одязі та взутті. Тетяна Лугіна, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.